space flares. This song is so hip right now, I'm going deaf. Нам треба цицечки та дубочки! Відчуваю, буде вдалий день, мовчазний Бобе. Зарубаємо капусти, потім на ту вечірку знімо метьолочок. Я трахну одну сочку, трахну другу сочку. Трахатиму все, що рухається. Чого вилупився? Зараз відгребеш у мене. Бля, буду. Це чмо висить мені 10 баксів. Тоді вночі відірвемо йому довбешку. Душу виймемо. А як спробує купити щось, я, бляха, насру йому в пакет. Як життя, мала? Що там, сучки? Курво. Мовчазний Бобе, ти брутальний мужичара, ти в курсі? Але гарний, що капець, я би у тебе відсмоктав. Поставив би ще трьох і був би як цирковий тюлень. Ах ти, педрило! Ненавиджу мужиків! Я люблю баб! Що тобі треба, Грізлі Адамс?